Николаев, что касается, например, выделения бюджетных денег для программ по доступному жилью, является вторым городом в Украине. Первым является Харьков. Но бюджет города Харькова, ну, представьте себе, раз в 10 больше нашего. Один, два, три! 13 квартир отримують учасники антитерористичної операції та внутрішньо переміщені особи. 36-річна Тетяна Авраменко у 2014 році покинула свою домівку у Донецьку та переїхала до Миколаєва. 4 роки жила у орендованій квартирі. Сьогодні отримала ключі від власної, однокімнатної. Настав той щасливий день, момент, як його назвати, коли ми стали прямо повноцінними мешканцями цього міста. І вже це моя нова домівка. Хоча не мала надії, що вона буде, але зараз це, мабуть, найщасливіший день в житті – отримати нову оселю, отримати свої квадратні метри. Подавали заявку як переселенці з дитиною, ставали в чергу. І коли вже розпочалось будівництво, ми заключили договір з Миколаєвом Молодьбуттю, з міською радою про наше пільгове кредитування і на отримання цього житла. Жінка стояла у черзі за житлом 2 роки, обрала однокімнатну квартиру на 2-му поверсі. Ділиться планами. Тут у нас коридор, тут буде ванна кімната, тут вбиральня, тут буде кухня. Сподіваюсь, будемо тут готувати смачні обіди. Усього в будинку 126 квартир. Квартири різного типу. Ми, проєктуючи цей будинок, передбачали, що була можливість у родини вибрати ту квартиру, яка їм зручніше, яка більше підходить. У нас 3 поверхи однокімнатні квартири різної площі, це 39 квадратів, 45 квадратів, 53 квадрати однокімнатні. А з 4-го поверху по 9-й у нас 2- і 3-кімнатні квартири площею 63 і 83 квадрати. Програма будівництва доступного житла передбачає якраз компенсацію таким категоріям, як учасники АТО, внутрішні переселенці 50 на 50 від нормативної вартості житла. А інші категорії 30 на 70. Тобто 30% вони отримують компенсацію. Отримала житло і родина Тищенків. Лілія та Леонід 4 роки винаймали квартиру. Після народження доньки Поліни подали заявку на отримання квартири за програмою будівництва доступного житла. Ми отримали квартиру за програмою молодіжного кредитування на 22 роки з урахуванням віку нашого. Відповідно до цієї програми внесок 3% плюс добровільний внесок, який з урахуванням платоспроможності. І ось нам розрахували суму, яку ми будемо платити протягом 22 років. Це той максимальний строк, на який ми могли взяти. У квартирі 3 кімнати. В одній з них зроблять дитячу. Ліжечко ми будемо ставити отут, іграшки, і це буде, я не знаю, напевно, так як у нас з дівчинками якесь із зеркало. Поцепимо так, як вона гарна і любить на себе дивитися, любить приміряти дуже багато взуття, і не тільки свого, а вже. Також ігрова площадка якась буде. Будинок на вулиці архітектора Старова будували 3 роки. Тепер мешканці мають оформити право власності та створити ОСББ. Їм увімкнуть електроенергію та газопостачання. З 2000 року в рамках програми «Доступне житло» в експлуатацію здали 20 будинків. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.